громадяни України, які навчаються на кафедрі військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу, виконали вправу практичних стріл з пістолета Макарова. Це ще один крок до опанування майбутньою професією і обов'язковий елемент перескладання військової присяги на вірність українському народові. На заняттях з вогневої підготовки ми вивчили всі зразки стрілецької зброї, що перебувають на озброєнні Збройних сил України. Результатом задоволений. Після проведення теоретичних занять отримали зброю, відчули у руці та відточили навики володіння пістолетом ось на цьому місці.